Під час сесії в Ужгороді погодили програму охорони навколишнього середовища міста на 2018-2022 роки на суму понад 8 мільйонів гривень. Втім, не підтримали звернення депутата Миколи Суська щодо звернення до голови Верховної Ради. Окрім того, присутні громадські активісти просили утриматись від голосування щодо приватизації окремих об'єктів міста. Зокрема, мова йде про котельню на вулиці Генерала Свободи. Там місцеві планують організувати спортивний майданчик. Прислухатися і виражати інтереси громади – це і є не інвесторів, а громади. Це і є ваша задача згідно з законодавством і Конституцією. Дослухайтеся до біля 3000 мешканців, які проживають в цьому кварталі, про те, що у нас є наміри влаштуватись, використати це приміщення власне для інтересів цього мікрорайону. У зв'язку із зверненням громадськості депутати голосують окремо по кожному з об'єктів. Підтримали ці проекти, де проект, який я пам'ятаю, це значить, асоціація єдиноборств провела капітальний ремонт приміщення. Інші об'єкти були орендовані, орендарі зробили покращення, провели роботи 25% від кошторисної вартості, і вони подали документи для того, щоб їх приватизувати і вже будувати там, що вони вважають за потрібне, і на що буде погодження з департаментом міського господарства, з Ужгородською міською радою. Депутатськими рішеннями заборонили цирк з тваринами у місті та погодили проект охорони навколишнього середовища на наступні 5 років. Цей проект обійдеться Ужгороду в понад 8 мільйонів гривень. Наступну сесію міської ради планують провести 14 грудня.